Заявили організатори, що, цитую, вони прагнуть організувати зруйнування стереотипів про Закарпаття. Які стереотипи вони прийшли руйнувати? Може, ті самі стереотипи, що в Києві напридумували про нас і щедро насадили Закарпаттю? Думаю, що так. Прагнуть вони організовувати зруйнування стереотипів. Яких? Що Закарпаття – це сепаратистське, що тут живуть люди ліниві, живуть за рахунок контрабаса, як назвали, торговлі за границею або на границі, і більше нічого. І більше ніяких історій не включають. Правда, в останній історії України включили маленько деякі інформації про нас, однак абсолютно далекі від повної істини і від об'єктивності. Повчали нас тлумачити, по-перше, що цей форум – це форум ідей, рішень, розвитку Закарпатської області. Якщо б це робили міністри, президент, депутат Верховної Ради, ми б розуміли. Але це прийшли журналісти і просто люди мудрі, як їм кажеться, що вони мудрі, і ми від них абсолютно нічого не вчули, ні про рішень про розвитку Закарпаття, ні про нові ідеї. Хоча в деяких виступах нам можемо деякий позитив узяти. Наприклад, привітав цю конференцію сам американець, директор регіональної місії Джеймс Хоуп. Він сказав, що в Закарпатті не був, але чув, що це дуже гарний край. І бажає працівникам за 2 дні добре поплідно працювати, щоб відкрити заново терра інкогніто, невідому землю Закарпаття для України. І дуже важливо, що знову ведуча догадалася сказати, що вони зробили соціологічне дослідження, чим дихає край, і що хоче виробити для Києва рекомендації, як далі поступати із Закарпаттям. Перший модератор форуму Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, аналітик угорського питання на Закарпатті, відмітив, що в Закарпатті надіялися, що Київ не прийме скандальний закон про мови до вирішення Венеціанської комісії. Що мав на увазі Тужанський? Думаємо, що він правий був, що коли готувався той скандальний закон про мови, в Закарпатті дуже переживали, адже в Закарпатті живуть споконвіку русини. Це національна земля русинів, яка з такою назвою вийшла в склад Чехословаччини. Так, тут жили і корінні мадяри, румуни, словаки, чехи, роми, євреї. Однак головна національність Закарпаття і регіональний дух, регіональна мова в Закарпатті русинська, а тому всі надіялися, що не прийметься той закон, або, по крайній мірі, дозволить цей закон хоча б залишити стару умову в законі, який був перед тим, що є регіональна мова русинська, яка для Закарпаття буде вивчатися в школах для всіх дітей після української мови. На жаль, закон був прийнятий скандальний, який усіх нас, да й всю державу, привів до конфлікту з усіма нашими сусідами. До речі, Вахтанг Кіпіані дуже мудро нам відкрив, що, як виявившись, він ситуацію в Закарпатті не знає, але посмів заявити завдання закарпатцям. Завдання закарпатців – держава не інвестує кошти в місцеві визначні пам'ятки. Це інвестування в минуле, яке стає майбутнім. Що це значить, ми так не зрозуміли. Якщо ці люди угорці, хвалять угорців, потрудилися, створили свою регіональну культуру, то чому це проблема?
От якщо би сказав він і за русинів. 1000 років русини живуть в Закарпатті, створили свою культуру, релігію, свою мають унікальну староруську мову. Чому ж це проблема для Києва? Ох, не сказав. Правда, це сказав потім другий. Але зрозуміло, які учасники форуму не обізнані по ситуації в Закарпатті з її історією, культурою, мовою і так далі.